реально розблокувати наші порти для постачання, ось так, можливо, військовим шляхом можна їх розблокувати? Ну, ви знаєте, на фоні того, що наші партнери не воліють самі прямо втручатися військово, тобто не йде мови про якісь конвоювання серйозне за рахунок міжнародних сил, не йде мови про те, щоб надати Україні відповідні системи ураження, які б могли б значно ослабити потенціал Росії, створювати нам проблеми з окупованого Криму. На жаль, іншої опції, окрім як домовлятися, не залишається в цих умовах. І, наскільки я розумію, будуть намагатися домовитись. Тобто, які будуть модальності, які будуть поступки, які будуть гарантії, це вже інше питання. Але, знову ж таки, мені, можливо, і не можна по відповідній спеціалізації по напрямку роботи, тобто мені я б мав би говорити про воєнні опції, але я поки що воєнних опцій не бачу, тому що наші партнери не мають бажання такого. Ну, вирішили б тільки воєнні кораблі, так, іноземні, якби вони зайшли в Чорне море? Знову ж таки, я не бачу поки що такої серйозної дискусії на рівні НАТО. Максимум, що, як я розумію, обговорювалося, це про те, щоб турецькі кораблі на певному відтинку вже потім супроводжували судна. Ну, турецькі кораблі – це не синонім до кораблів НАТО, це турецькі кораблі. Тобто я не бачу ініціатив на рівні там Сполучених Штатів Америки, на рівні ключових країн НАТО про те, що давайте зайдемо в Чорне море і давайте повторимо те, що було в 80-х роках, коли відповідні кораблі із нафтою йшли з Перської затоки, і щоб гарантувати те, що на них не нападатимуть іранці, то були відповідно в тому числі конвоювання. Таких розмов я не бачу серйозних. Тобто це на рівні експертів, але на рівні уряду США, уряду Великої Британії поки що таких розмов немає. А немає цих розмов, тому що це вважається вже типу вступом їх у якусь війну або можливі якісь обстріли, і їм доведеться вступити в бій, і це перейде вже в інший рівень конфлікту. Чи чому, на вашу думку, немає таких розмов? У мене немає відповіді, лише можуть бути гіпотези, і в тому числі ті, які ви назвали. Тобто, по-перше, давайте скажемо, це дуже дороге задоволення, насправді, ганяти бойові кораблі для того, щоб постійно супроводжувати торгові судна. Ясно, що не по одному торговому судну супроводжувати, це була б група торгових суден, завантажених продукцією сільського господарства українського, але це доволі дороге задоволення, і так це доволі ризиковано, скажімо. З іншого боку, проблема не вирішується. Тобто, коли ми побачимо, як мінімум, повідомлення, а вони будуть, повідомлення в ЗМІ, я маю на увазі американські, європейські, що це почали обговорювати, тоді можна про щось говорити. Зрозуміло. Я поки що бачу лише повідомлення про спроби домовитися з Росією, якісь модальності про те, щоб вони дозволили безперебійно проходити відповідним кораблям і вивозити збіжжя, але на яких умовах поки що не зрозуміло.